Почуття безпеки сьогодні найцінніше. Особисто мені значно спокійніше, коли поруч є правильно зібрана тривожна валізка. Краще мати одразу дві валізки. Одну – мобільну, яка завжди з вами. Там можуть лежати тактична аптечка, базові документи і пауербанк. А вдома фахівці радять тримати більш розширену версію з усіма базово необхідними речами. За QR-кодом ви знайдете чек-лист ідеальної валізки та поради щодо її збору.